Вітаю, друзі. Ну що, перемовини вже дали перші результати. Як кажуть обізнані джерела і люди, які називаються злими язиками з Банкової, є попередня домовленість припинити бити по енергооб'єктах. Україна не буде бити по енергооб'єктах Росії, а Росія не буде бити по тому, що залишилось у України. Публічно про це говорити не будуть, але відсутність ударів буде доказом того, що ці домовленості існують. Саме тому зараз уважно спостерігаємо, чи порушить Росія ці домовленості. Я не впевнений, що взагалі може довіряти Росії, але подивимось. Подивимось, і більше того, якщо це допоможе Україні, це буде найкраща новина за останній час. На жаль, домовитися про відновлення обміну полонених не вдалося. Сподіваюсь, що хоч на наступному етапі, який відбудеться 1 лютого, вдасться все ж таки поновити обміни полонених, бо це важливо, повернути всіх своїх. Але це ще не всі новини. Насамперед, у нас дійсно зараз дуже складна ситуація, на нас дуже сильно тиснуть, і більше того, залишається тільки два моменти, яких треба обговорити, але росіяни поставили там жорсткий ультиматум. Про що йде мова, зараз поясню. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про готовність президента України Зеленського до особистої зустрічі з Путіним для вирішення, в рамках мирних переговорів, двох найважливіших питань, саме щодо території та Запорізької атомної станції. Але ж Путін не буде зустрічатися з Зеленським, і це знає і Сибіга, знає і Зеленський. Саме тому він видвигає такі пропозиції, але це не працює. Чи буде хтось від України, чи має хтось від України можливість зустрічатися з Путіним? Я думаю, що може, але це точно не ті, хто підходять Україні сьогодні. Хоча, якщо хтось буде від Верховної Ради з повноцінним мандатом і повноваженнями, то може ця зустріч і дасть, буде можливою. Але питання, а що вона нам дасть? Путін запропонує знову якусь там історію про здачу територій. Зрозуміло, що з Путіним комунікував Кучма, він може говорити, з Путіним комунікували ще багато хто. Питання в тому, як можуть чи не можуть вони довести сьогодні йому точку зору України. Я впевнений, що ні. Тут особиста історія. Але з Зеленським він зустрічатися не буде, він про це багато разів казав. Скажімо так, це його особиста шиза. Це справді шиза, нічого іншого, але це існує і позбутися цього неможливо. Тому навіщо апелювати к цьому, я не знаю. Тим більше, що це виключно гучне гасло, яке не буде мати ніяких наслідків. До речі, коли міністр закордонних справ каже, саме для вирішення оцих двох проблем по ЗАЕС і по територіям президент готовий зустрітися з Путіним і це обговорювати, а потім каже, але я не готовий зустрічатися з Лавровим, бо цей трек не потрібно дублювати, то все зрозуміло. З Путіним якраз зустріч неможлива. А от Сибіга з Лавровим може зустрітися. Ця зустріч дуже вирогідна, але питання в тому, що це не треба Сибігі і це не треба Лаврову. От і все. Лежить це на поверхні. Гучні заяви є, реальних рухів, на жаль, немає. При цьому адміністрація Трампа зараз дала зрозуміти Україні, що гарантія безпеки з боку Сполучених Штатів залежить від того, чи Київ спочатку укладе мирну угоду, яка, ймовірно, передбачатиме поступки по Донбасу на користь Росії, а уж потім будуть дивитися. Про це пише Financial Times за словами 8 особ, обізнаних з переговорами як з українською, так і з американської сторони. А саме через це сьогодні Зеленський і намагається продавити і продати українцям цю історію з референдумом, щоб задовільнити і США, показавши, що так, виходять, і щоб зберегти обличчя самому собі. Тому що він хоче зробити? Він хоче провести референдум, на ньому, щоб люди відповіли тільки на одне запитання. Ви за мир? І тоді треба демілітаризація Донбасу і вивестися війська, або ви за війну і далі тоді ракети по ваших головах. Питання в такому форматі може бути дуже неочікуваним результатом, особливо якщо його домалюють. І от тут є питання. Тому треба уважно слідкувати за цими процесами. Тим більше, що референдум неможливо провести через те, що він має в тему як територіальну, так і фінансову, бо вільна економічна зона, або там, не знаю, особлива зона економічна, це економічне питання, а воно заборонено згідно закону про референдум. Так от, повертаючись до цієї історії, Путін взагалі не хоче ні референдуму, нічого, не хоче просто, щоб вивели війська.
Ну, людину поплавила саме на цьому. Він хоче приниження Зеленського, його не цікавить нічого іншого. Більше того, ці 200 кілометрів йому не потрібні. Йому потрібно приниження Зеленського, що той здався, капітулював. Це особисте, ще раз кажу, те, що ми зараз бачимо, це лічняк, нічого іншого. Це не має ніякої практичного там сенсу, це не має ніякої прагматичності. Це лічняк. І саме через це величезна кількість росіян дохне, нищаться українські території, триває війна. При всьому цьому рейтинг Трампа впав вже до 38% через його імміграційну політику і взагалі невдалі рухи. Це показує опитання Reuters і Ipsos. А Сполучені Штати на це дуже активно реагують. Чому? Тому що йде вже передвиборча гонка. Вона йде, і в листопаді цього року закінчаться вибори. Якщо Трамп програє вибори до Конгресу або Сенату, ну все, він втрачає свою владу, бо зараз в нього моновлада, так як і у Зеленського, але значно потужніша і значно більше. Якщо ж він програє Сенат, а може програти і Сенат, і Конгрес, таке теж можливо, то це гарантований імпічмент і трагедія для Трампа. До речі, спікер Палати представників Джонсон казав, що якщо демократи виграють, вони гарантовано запустять імпічмент, і тоді, можливо, строк Трампа обмежиться 2 роками. Тому Трамп зацікавлений зараз вирішити це питання. Але як? Або досягнути результату, або вийти. Взагалі вийти з перемовного процесу. Саме тому Сполучені Штати поставили зараз дедлайн по перемовинам 15 травня. Про це писали і нардепи, про це писали журналісти, про це пишуть зараз різні джерела. І якщо не буде остаточних домовленостей між Україною та Росією, то вони виходять з перемовного процесу і повністю віддаляються від теми саме через вибори у Сенат та Конгрес у листопаді цього року. Чому? Поясню. Тому що якщо вони зайшли на вибори з невирішеним питанням війни в Україні, демократи будуть фігачити їх за це. Бачите, Україні погано, це все через Трампа, у Америки слабка позиція. До речі, це буде правда. Це дійсно буде правда. І там підігрує Путіну і все інше. А на це вже будуть реагувати навіть не демократичні сили, а республіканці-виборці, які просто можуть проголосувати ногами і не прийти на вибори на знак протесту проти Трампа. Більше того, багатьом зараз білим республіканцям дуже не подобається міграційна політика Трампа. І через це взагалі рейтинги падає. А ще додати Україну, це буде додатковий тиск. Саме тому американці для себе вирішили. Хочемо швидко закінчити цю війну або виходимо з перемовин. При цьому, давайте відверто, Трампу байдуже, як закінчиться ця війна. Ну, давайте чесно казати про це. І він тому готовий зараз обіцяти, але не факт, що це виконає. Україна, навпаки, хоче отримати підтвердження гарантій безпеки від США, перш ніж віддавати будь-які території. Про це пише саме видання, і про це Financial Times пише, і це дуже не подобається американській адміністрації сьогодні. Бо США вважають, що Київ має відмовитись від Донбасу, щоб війна закінчилась, і при цьому практично не чинять тиск на Путіна, щоб той відмовився від однієї своїх найжорстоких і незмінних вимог. І про це кажуть джерела вже з американського боку. До речі, на днях якраз журналісти Financial Times посварилися з Кирилом Дмитровим, покидьком киянином, який перейшов на бік Путіна і зараз є перемовником від нього. Так от, путінський посіпака зайшов в X і написав під дописом цього журналіста, що якщо Україна вийде, війна закінчиться. На що той написав? Насамперед, якщо Росія вийде, війна закінчиться справді. І оце 100%. Financial Times про українську тримає позицію з самого початку. І що заявили на це в Білому домі? Шкода, що Financial Times дозволяє зловмисним акторам анонімно брехати, щоб зірвати мирний процес, який знаходиться в дуже хорошому стані після історичної тристоронньої зустрічі в Абу-Дабі минулими вихідними. Додала прес-секретарка Білого дому Ганна Келлі і заявила ще, що це абсолютно не відповідає дійсності. Єдина роль США у мирному процесі полягає в тому, щоб звести обидві сторони для досягнення умов. Ну, ми завжди пам'ятаємо, все історичне і все дуже хороше. При цьому адміністрація президента Зеленського відмовилась відповідати виданню, ну це не жарт,
і про це саме видання пише, Financial Times пише, що адміністрація Зеленського відмовилась відповідати на запит про коментар з цього питання. Але проти це високопосадовець в Києві заявив, що американці використовують гарантії, щоб підштовхнути Україну до поступок, які, на їх думку, можуть змусити Росію сісти за стіл переговорів, але не гарантують кінець війни. Згідно з опитуванням, проведеним ще на початку місяця, на початку січня, і для Зеленського, і для українців, для більшості адекватних українців, здача Донбасу є червоною лінією. І Зеленський це розуміє. І розуміє, що якщо просто він погодиться на американські вимоги або під тиском вийде, для нього це буде не тільки особиста проблема, це фінал не тільки політичної кар'єри. Його справді чекає не найкраще майбутнє, і це ніколи ніхто не забуде, і скоріш за все це не просто держзрада. Це буде історія дуже швидка і неприємна для всіх. Тому він робить висновки і намагається і зберегти обличчя, і вийти красиво через референдум, і багато що. До речі, про референдум вони почали казати з літа минулого року. Тож вже тоді тривали ці переговори, всі про все знали. До речі, Кремль і далі наполягає на тому, що не припинить війни, доки Україна не виведе свої війська з Донбасу в односторонньому порядку. І повністю. Зараз на українців чиниться величезний тиск, сказало одне з джерел, і це, до речі, американське джерело. При цьому українські чиновники і військові аналітики вважають, що Україна, що Росія, якщо отримає Донбас в рамках цієї мирної угоди, або захопить його силою, це дасть росіянам фактично плацдарм для наступу вглиб України, яким вони і скористуються. Бо Донбас зараз це, фактично така, скажімо, череда величезних захисних споруд і того, що може тримати оборону. Це мережа фортець. І росіяни це розуміють. І поки вони не пройдуть, вони не можуть нічого зробити. Тому вони хочуть отримати. Їм не потрібні ці території. І люди, на які на них живуть, не потрібні. Їм потрібен форпост для майбутнього наступу. Це, до речі, добре розуміє вже навіть Зеленський, попри його невігластво і багато чого він не розуміє. Але при цьому Володимир Олександрович не хоче і не займається вирішенням проблем, які могли би стабілізувати фронт. Давайте відверто про це. А це треба робити. І, на жаль, от в цьому і є головна проблема. Він просто чекає. Але якщо просто чекати, то можна не дочекатися. Потрібно вирішувати проблеми, займатися їми, вирішенням проблем, займатися вирішенням проблем мобілізації, вирішенням проблеми СЗЧ, вирішенням проблем забезпечення, навчання мобілізованих, проблеми корупції на забезпеченні військовослужбовців, проблеми. Слушайте, я можу далі перераховувати. Це економічні, політичні, інформаційні, соціальні. Всім цим треба займатися. І треба було займатися всі ці роки. Але, на жаль, Зеленському більш подобалося проводити різні форуми миру, саміти, зустрічатися з кимось, тиснути руки, робити фоточки, тусуватися з Єрмаком, пити з ним вино, дивитися старі фільми і грати в настольний теніс, замість того, щоб робити ту роботу, для якої його обрали. І оце величезна проблема. На жаль, він не може й досі збагнути головного. Якщо нічого не зміниться, Україна не зможе просто отримати бажане. Вона не вистоїть через це. Тому необхідна зміна ситуації. А для цього треба стабілізувати фронт. А фронт можна стабілізувати тільки через вирішення проблем. Тож, послідовність дуже зрозуміла. Головне не тільки розуміти, а ще й робити те, що треба. От це головна вимога до Зеленського. Якщо він буде це робити, я перший, хто буде йому аплодувати і допомагати в цьому. Але він не хоче цього робити, бо це б'є по його рейтингу і знищує всі шанси на переобрання. Мені байдуже переобрання Зеленського. Мені головне, щоб Україна вистояла. І це повинно бути головне для всіх. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую за те, що написали, звідки ви дивитесь. Дякую за те, що ви активні і не пасивні. Але головне, моя щира подяка вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді все справді буде Україна. Дякую вам. Па-па.